Але дивіться, люди вимагали перезавантаження влади. Вони вже не хочуть старих оцих політиків, які от замиралися і кров'ю, і всім іншим, да, от на Майдані. Але чи не викликає вас занепокоєння, що ці люди досі не покарані? Ну, давайте так. Карати їх буде Генеральна прокуратура, це її робота. Це не наша з вами робота карати їх. Суспільство правильно вимагає покарання, але воно не може безпосередньо карати. До цього у нас існують правоохоронні органи. Ну, Махніцький на посаді з лютого місяця. Звичайно, от хай вона і карає. Погано карає, ставимо іншого Генерального прокурора. Mm-hmm. Отак робимо, а не інакше. Mm-hmm. А що стосується інше, ну, на участь в політичному житті може претендувати і буде претендувати багато політичних партій, включаючи і зовсім себе здискредитованих комуністів і партій регіонів. За кого проголосує суспільство, побачимо. Я думаю, що бажаючих взяти участь в парламентській кампанії буде дуже багато, буде за два десятки партій, але пройде, мабуть, 5-7 партій. І це є вибір суспільства. Це буде така сито, через сито. Яке просіє, так? Це так? Політичне сито. Якщо суспільство відмовить у довірі, то так. Якщо суспільство довіриться, ну то що ж, ми будемо виходити з цього. Все-таки країна живе в умовах демократії, у нас все-таки диктатура подолана. Ми вертаємося до демократії, ми мусимо визнавати правила і норми демократичного життя. Це вибор. Хоч 5-7 партій? Важко зараз сказати. Я думаю, що серед 5-7 партій, напевно, буде якась частина партій, ну, які, ну, в політичному житті давно, так, але я думаю, що не менше, як половина партій, це будуть партії нові або відносно нові партії. Ну, це такі громадянська позиція, ну, там тобто, радикальна. Тут різні версії. Радикальна так. Партія, так. Да. Ті, якщо це будуть партії, кандидати яких зайшли за психологічний 5-відсотковий бар'єр, раз. Mm-hmm. Це можуть бути нові партії, в які вкладуть гроші олігархи. Назвемо так, патріотичні олігархи в лапках назвемо, mm-hmm. бо їхній патріотизм дуже добре замішаний на прагматизмі, mm-hmm. такі як Коломойський, це от такі партії можуть бути. Можуть бути і несподіванки, бачите, ну а хто думав, що Ляшко візьме третє місце, так, за рахунок серйозного вливання грошей, за рахунок серйозної телевізійної реклами, епатажних поступків. А це не вирок суспільству, що третє місце займає людина такого? Ну, от ви розумієте, я це думаю, що це означає, що якась частина суспільства готова голосувати за клоунаду. Угу. Ну так, ну така є, ну от є така, є частина суспільства, яка готова голосувати за отакий епатаж, за таку клоунаду, за таку відверту бутафорію. Ну, що ж, ну, приймаємо це як даність. Я до цього ставлюся негативно, але я поважаю, я це приймаю. Я приймаю, що в суспільстві існує 5-8%, яким таке подобається. А коли найкраще проводити дострокові парламентські вибори, аби оновити парламент? До кінця цього року, це 100%. Ну, у вересні вже не вийде. Депутати розходяться на 2 місяці на канікули. Та ні, якщо вони розвалять коаліцію зараз, то все їм виходить. Але не розвалять. Якщо не розвалять, то восени Майдан прийде в парламент і розвалить коаліцію сам. Це зрозуміло, як божий день. Тому я думаю, що вибори найкраще було би провести до кінця року. Жовтень, листопад чи грудень, хай вже вирішує новообраний президент з цими залишками цієї Верховної Ради. Якщо треба їм допомогти з вулиці, поможемо. Підштовхнемо. І перезавантаження після президента парламенту добре. І я б зразу після цього проводив і місцеві вибори. Я б вже їх весною наступного року проводив. Я б їх проводив на півроку раніше, ніж вони призначені, щоб перезавантажити потім ще й місцеву владу і дістати повністю за рік оновлену всю владу. А чи не закладе це небезпеку того, що от тільки людям щось не сподобається, вони будуть там розмітати, палити шини там? Нічого страшного не бачу в цьому. Не бачу в цьому нічого страшного. Це дуже добрий дамоклів меч над будь-якою владою. Влада мусить розуміти. Щоб вона боялася? Безумовно, що як тільки вона буде робити не такі поступки, то вона може отримати от таку реакцію. То, що будуть, ну як то скажуть, рецидиви трошки, будуть. В будь-якому суспільстві завжди є то, що деколи виходить за рамки. Але повірте мені, коли під Верховну Раду прийде 200 божевільних, це одна ситуація, а коли прийде 20 тисяч вмотивованих, це інша ситуація. І тому наше суспільство на Майдані показало вдруге, до речі, вдруге показало, що воно є достатньо зріле внутрішньо. Воно ще є не структуроване, це проблема. Його треба ще структуризувати, тобто формувати громадянську та якби мережеву структуру. Але наше українське суспільство цілком дозріло до усвідомленого і протесту, до усвідомленої взаємодії з владою і до усвідомленого тиску на владу. Тобто Майдан ще не вичерпався, так? Він і не вичерпається ніколи.